Друзі, всім привіт! Наскільки важливо вдало оцінювати свій бюджет при виборі автомобілі? Оце таке дуже важливе питання, і в котрому ми сьогодні будемо розбиратися. Допоможе нам в цьому Ярослав, бо саме у нього було таке замовлення. І все це на прикладі лише одної марки автомобіля – Volvo XC60. Друзі, враховуючи те, що я максимально не в контексті, тому що я сьогодні був на огляді в Черкасах, я про історію не знаю взагалі нічого. І тут нам допоможе Ярослав, бо це його замовлення. Давайте спочатку, з чого все починалось, що за машина, що трошки більше деталей. Почалося все з того, що з'явилася заявка на Volvo XC60. 13-18 рік, P3 платформа, дизель. Розглядали навіть 2 літра, не вольвовський, розглядали 2.4, всі модифікації. Привід розглядали, всі модифікації, передній, повний, ну і так далі. Тобто європейський автомобіль, без європейський Америки. Автомобіль, не Америка, так. Да. Хотілося знайти максимальне співвідношення ціни і якості, заплатити оптимальну ціну за оптимальний стан автомобіля. Тобто якихось там в комплектації, в модифікації дуже сильно не углублялись. Хотіли вибрати адекватний автомобіль просто. Менеджер, в свою чергу, склав табличку по Україні, там було варіантів 15, мабуть. Ринок дуже насичений цими автомобілями, тому там була величезна робота пророблена. І виявилось, що найбільш підходящий на той момент автомобіль для огляду був у Рівному. Так сталося, що мій колега Антон так само збирався оглядати XC60. По цій заявці чи по іншій? По іншій заявці, просто так. Просто збігли співпало, що... чисто випадково. А, дружбан, поїдь, подивись мені ще машину. Знаємо ці штуки, коли дорога між двома замовниками ділиться навпіл, і тоді все стає дуже класно. І отже, я так розумію, що Антон їде в Рівне. Антон їде в Рівне, ми ділимо дорогу, їдемо вдвох. Подивимось деякі нюанси. Візьмемо початково. 150-180 буде показник. Товстошкура машинка. Поясню зараз, що це означає. Да, от проєми в такій товщині. Тобто це для Volvo, це нормальний показник. Вони всі товстошкурі. Коротше, тут все. Я і так очима бачу, що тут все нормально, все чітко. 160. 160, коротше, тут все поки що йде по заводу. Так, лабаш, 15-й рік, до речі, оригінальний, з підігрівом. Є дрібні сколи по склу. Здивований я, що лобове ще рідне. Так, погнали далі. Тут 160, 180. 160, 180. 180. Тут порядок, сюди все порядок. Так. Кришка оця пластик, вона не фарбується. Тут порядок, тут все ціле. Спойлерочок, теж порядок. Є де-не-де подряпини. Зараз от подряпина. Полірується легко. Цієї товщини вистачить на 10 поляровок запросто. Гума всесезон. На зиму-зиму прям вона б не підійшла. Ну, крупні ламелі. Типу, їздити така єврозима, то норм, а взимку я б на такий не їздив. Так, запаси по колодкам. Колодки, диски гальмівні під заміну, диски колісні цілі. Так, тут скло теж по оригіналу все. Тут та сама історія. Колодки, диски під заміну. Труби чистенькі, клас.
Переходимо в салон. Отак сидіння може виглядати як на типу 200 тисяч, так і на 300. Коротше, для вольвовських оцих сидінь, саме цієї модифікації, вони дуже міцні самі по собі. Воно тут не шите, не ремонтоване. По рулю. Рулі у них плюс-мінус середні, скажімо так, по зносостойкості. Це кермо не фарбоване, але воно і ціле в плані без подряпин. Якби у мене не було Вольво, я б я б не розбирався, то я б сказав, що вона фарбована. А яка у вас була Вольво? Ну, у мене XC70, а у колеги така сама. Він зараз поїхав далі, там іншу машину подивитись там за місто. Тоже 2.4, D5. Дві турбіни, теж самий мощний. Єдине, що не розумію, чому вони далі його не почали ставити. Економія. Екологія, економія, оці всі штуки, вона... Так це ж економний, екологічний двигун. Ну, як сказати, блін. 10 літрів, наприклад, якщо нормально нажимати, то це не економний. Ну, що 10 літрів, а що може 2,5 літра мотор? На чомусь іншому можемо брати менше, ніж десь. Зараз двушка дизельна, яка їде плюс-мінус так само, вона буде їсти 8. І ще літру масла. І літру масла, так. Да. Оце гніздо розбивається на великих пробігах. Ну, в плані, що цей матеріал soft touch тут облазить по кругу. От зараз ми монтуємо відео і є дуже важливий момент. Оця штука є... Якщо безключовий доступ, ключ вставляти не треба і там будуть ціленькі. Але якщо доступ безключовий, тоді там все ободрано. Це важливий момент. Сам матеріал по пластику виглядає дуже-дуже класно. Навіть не виглядає, що воно якесь беушне. Проєми так само подвійний. Ну не подвійний, а товсто шкури якраз. В будь-якій іншій машині тут буде вдвічі менше показник. Так, тут порядок, все, тут теж. У салон, ну салончик тут, звісно, як новий. Ці моторчики, коли виходять з ладу, вони гучно шумлять. Тут відкрилося тихо, тут питань не буде. Так, кришка, не бачу, щоб крутилася, не розбиралась. Тут по пластику, тут по матеріалу, тут обшита тканиною, тут не пластик. Тут все класно. В цілому тут по матеріалам теж все дуже класно зберігається зазвичай. По пластику всюди все дуже добре. Так, перевіряємо, як закривається. Закривається норм, кришка не падає, не бахкає. Це все м'яке, до речі, щоб ви розуміли. Це все м'який пластик на дотик. Ця сідушка, ну її б похімарить, бо вона блистить. Ну коротше, салон, в принципі, хімчистку не бачив, глибокий детейлінг не бачив, тому він такий трошки як блистить разом з кермом. Але воно нічого не фарбоване, не підшпакльоване, не підмазане. Якийсь такий трошки підзамучений акум. Потім, що ми тут дивимось? Теплообмінник. Тече, переуплотняються у них трубки оці. Цей теплообмінник не намитий. І сухий, це плюс. Далі патрубок нижній на турбіну, є запотівання мінімальні. Ну тут мені не подобається, де мембрана. Мені не подобається, що впуск весь в мастилі. Так, навісне, виглядає норм. До речі, ГРМ тут мінявся, це заявляє продавець. Зламані оці пістони, коротше, як в усіх. От один валяється. Так, класно, що не намита вона. Ми все бачимо. Ми бачимо, скільки масла на впуску. Ми бачимо, що маслоотделитель трошки запотівший. Ну, це все треба устраняти. Так, тут у нас що, клапанка вся суха. Вон є на турбіну трошки є маслічка. Ні, ну так, в принципі, я думаю, що якби така машина з пробігом 200, я побачив, я б нічого не здивувався. Да, акумулятор під заміну, воно слабо пускає, там треба початковий сильний імпульс, слабенько пускає, але двигун працює класно. І що мені не подобається, це маслоутворення отут на мембрані.
і маслоутворення по турбіні. Так, показую. Оце так має бути, це все добре. А якщо в звичайному дизелі? От там Ренбофі пробує якийсь там дизель, не знаю. В ньому має він, мабуть, чи не має? Система вентиляції картерних. Це пов'язано з екологією, коротше. Вони використовують ці картерні гази для прогріву, для підігріву, коротше. І от воно просто через кришку, ну, дихає. Не перевіряли ви, да, на пробіг її так достовірно? Чекав, прочитав, де тоді дивно там все. На, от, я бачу, да, по форсуночкам трошки щось тут робилося давно. Нічого, одна єдина оця в пам'яті, да, по форсунках. Дуже дивно, до речі, що тільки одна помилка по всім системам підтягнулася. В моменті фактичного часу, реального часу, да, правильно сказати, можна подивитись деякі показники. На них там, від них відштовхуватись там на 100%, ну, ніхто так не робить, але ми деякі сигнали зможемо зрозуміти, куди звертати увагу, в принципі. Наприклад, там по паливній системі, по турбіні там і так далі. Знову ж повторюсь, не відштовхуємось від цього, як просто от 100% є проблема чи нема проблеми. Ми просто розуміємо, воно нас направляє на якийсь там шлях перевірки наступного кроку. Там. Це же вік норм, датчики. І тут все добре. Ну, блин, що ж таке? Де тут секретик, щоб я почав торгуватись з вами? Там маленька царапина мені відбувається. Там велика є царапинка на задньому крилі, яку треба виправляти. Не де? До метала. На крилі на задньому. Там діти самокатом сорпнули. Я його викатав і все. Ну, але, блін. А я ж побачив, бачите? Ні, так вона ж там її ж видно. Я ж її не скриваю. Там вона ж не... клякса не заклеєна там, да? Чи наклейка UI. От. Ну, але ж теж треба, якби, машина на вчорашньому дні. Цінник у вас потужний на неї, якщо чесно, теж. Вам ж теж треба зарплати. Що стосується комп'ютерної діагностики, ну, у нас у всіх з самого початку на всі автомобілі з Європи є підозри про пробіг. Ніч, ну там 2 роки півляма машина, це вже як за здрасті. Да, це... Заробити ж на чомусь потрібно. Це легко, да. Тому довелося перевіряти, і в принципі я не знайшов якихось неспівпадінь, якихось там незрозумілостей. Все чітко, пробіг в своїх місцях, години в своїх місцях, все якби збивається в одну картину, тобто по діагностиці. Все показує, що пробіг відповідає. Тим більше була сервісована історія по цьому автомобілю. Тут треба трошки розвернуто дати відповідь, тому що коли коригують пробіг, то дуже багато. А треба розповідачі? Зараз вони всі почують, як треба правильно коригувати пробіг. Не всі знають. Не всі знають, але, до речі, у нас скоро, я зараз веду перемовинами з одним дуже класним чуваком, що отак от крутить пробіги, але він, у нього умова, він може дуже багато розповісти, але він хоче, щоб його не було, голос був змінений, тому що чувак знає просто піпець. Ну, коротше, не будемо... Для того, щоб зрозуміти, який пробіг, там треба дуже багато місць коригувати. Треба щиток коригуватися, треба в блоки, треба в коробці коригувати. І помімо того, що коригується сам пробіг, треба коригувати ще час роботи цих автомобілів. І треба їх коригувати, не скажу в яких блоках, тому що час роботи автомобіля можна подивитися в більше місцях. І люди іноді отак от роблять і неправильно коригують. І тут мова йде про те, що ми беремо до уваги всі параметри, ми прораховуємо, і коли картина плюс-мінус збігається, тут є ще хопа, історія на бумагі, і тут є ще хопа, історія витягнута з ділера, і буква в букву все сходиться. Тому дуже велика ймовірність, що тут пробіг не кручений. І це ми ще не чіпали щитки цей з оцим здоровим червоним і аналоговим. LED-дисплей, так. Да, LED-дисплей, то що собі Сережа поставив, за аж цілих там 600 євро. Дуже класно смотриться, але і навіть і там коригується пробіг. Трошки дорожче, але коригується. Тому трошки розвернуто про пробіг розповів. Тому що наші хлопці це розуміють, і коли вони кажуть, це плюс-мінус все збігається,
за глядачу це не зрозуміло, тому я заліз сюди з ногами і просто тупо пояснив, про що йде мова. Нічого? Ну так, да, все правильно. Ну отже, при огляді розумію, що автомобіль достатньо цікавий, і ми вирушаємо на СТО. А оцих колес на зиму вистачає чи ні? Абсолютно. У мене, до речі, я зимову гуму десь лежить. Ну, бо я б взимку, у нас просто відряджень багато, я б взимку на такий не їздив, якщо чесно. Десь кудись в гололід, блін, попасти. Так то... вона ж, типу, всесезонна. Ну, так я зрозумів, ніяких вкладень ви просто не робили, да, ще по машині таких. По турбінкам, що вони трошки запотівають там по патрубкам. Патрубки не заглядали? Масло не доливаєте. Ну тут вже треба міняти. Так, граната вже не хрустить, да? Вона не хрустить взагалі. Там проблема, от ми, бачите, ми не хруст в них проблема, а іменно коли вона прямо їде машина. Віпуляється таке тух-тух-тух-тух-тух. Ну, при перемиканні вперед-назад, да, щолкає. От іменно коли ви повільно їдете, отак, ну майже котитесь, да? От, наприклад, на драйві відпустить гальма. Вона так котиться, вона так тух, тух, тух. Я продивився оцей шмат, нічого не зрозумів. Трошки більш детально. Тобто, якщо не розумів я, то не зрозуміють і інші. Мова про що взагалі? Мова про те, що власник цього автомобіля замінив двічі полуось в зборі з наружною гранатою. Перший раз він поставив туди китайську, вона крякнула. А, все, тепер зрозуміло. Другий раз він поставив уже оригінальну, і от ми вже дивилися з заміненою нормальною полуосю і гранатою. Це, в принципі, для них, я не знаю, я дуже часто зустрічаю таку історію. От і наш колега той самий Антон, він так само міняв собі в зборі полуось. А чому? Тому що момента там 440, а граната трошки менша, ніж у інших автомобілів. Так, точно, так. Да. 440 моменту, максимальний двигун. Ну, коробки не витримують інколи, а тут якась зовнішня граната, китайська, не фордовська, ну, коротше, не тримається. Ну, якогось фабричного виробника, але, ну, просто... Слабке місце чогось, да. Просто їй не підфартило, просто їй не повезло. От тобі огляд, коротше, рівень довіри продавця. Сижу в машині, машина запущена, ключ. Я сумка висить. Сумка висить, да. Пішов домовлятися за СТО. Пока. Мастер. Машина, якби у неї був цінник. 22. Так, а не 25. Зараз ми по ціні з ним поговоримо після огляду знизу там. Бо у нас тут турбіни, мембрана, впуск. Впуск мити треба. Мембрана трошки пускає вже. Ну, я б міняв це комплексом просто, щоб, бо знаємо, що Volvo вона такі полузаміни, полуремонти не полюбляє. Вона треба брати і міняти все зразу комплексом і бажано оригінал. Це мінімум. Далі йдуть гальма, гальма під заміну. Ну, я б всі міняв, бо ну реально нормально вони. Видно, що городська машина зношена так пристойно вже. Плюс гума. Ну, я б не їздив на цій гумі. Це таке. А так, кузов, стан салону. Круто, дуже круто. Знаєте, як спеціаліста-подборщика Soilix-а легко впізнати? Ні. Він приїжджає, пікає, каже, шпакльована вся, не пробивається до металу. А знаєте чого? Ні. Бо вона пластикова. І толщик робить отак. Шляда пластикова ця? Так. Да. Ну, а тут тільки метал, так? Да? Не метал. Ну, воно як? Сама конструкція, каркас, він металевий, сам каркас. А це як, типу, обшивка зверху. Сам каркас металевий, воно... І це починаючи з... по-других платформ. У них XC70, XC60, тут ще стара, ще доресталова. Вони всі пластикові. Красота. Оці всі ніші, зараз покажу. От. Ліговий метал. От ці, гадав, вже тримаються класно.
стойки. Я вже міняв стійки стабілізатора потріскані тут. Вони вже задубівші, вони оригінальні до сьогодні, я впевнений. Тут багато вузлів буде неміняних, да, і от цей, і втулка стабілізатора теж. Втулка стойка я б міняв 100%. То, що ми їдемо і воно трошки бахкає, то це от пересушені вже. Ну воно розвалилось, бач? Просто розвалилось і от воно відходить від стабілізатора. Резинка раз. І самі втулки, стойки, вірніше. О, на цій видно класно. Вон. Так, всі захисти теплові, всі пластики, все на місці. Тут є трошки відвалилась пластмаска. Коротше, оцю штуку треба поставити на місце, бо тут одна магістраль болтається. І саму цю штуку защелкнути. Я не буду зараз цього робити, щоб нічого не зламати. Так, кузов я дивився, показував, він просто в ідеальній корозійній стійкості, все виглядає класно. Полості всі тут всередині, все чисто, сухо, класно. І тут теж. Тут все без питань взагалі. Оцю шарову міняли пару раз. Щоб їх не міняти пару раз, її треба було міняти сразу з полуосю. Тоді питань не буде. Підвісний там теж трошки пересушений. Трошки вон, блін, є підтікання, мені не подобається. Це забратки. І сальник калінувала. Трошки отут є моменти. Це у нас що? Це не масло. Це не сальник. Що це таке? Мені це не подобається. Оце неправильно. Рідина з коробочки трошки. Ну тут, що тут мінялася рідина в коробці по записам, я дивлюсь. Ну от вона, оця рідина. Ну я б не сказав, що це старе. Це не старе, не старі, бачиш, воно його багато. Ну і це не масло, бо воно червоне. На, коробочка. Це не сальник. Це коробочка. Ви собі якийсь закладали торг умовний? Давайте про факт. Вам ви хочете її купити, чи ви просто, чи як? Чи ви маєте ще розповісти заказчику? Дивіться, пояснюю. Заказчику сподобалась вона зовні. Ну. Каже, поїдьте, подивіться. Поїхали, подивились, знайшли там якісь моменти, якісь не щось знайшли, коротше, і по цьому треба трошки поторгуватись тепер. Ну, в принципі, по-любому поторгуватись. Сразу кажу, весь інтерес в пользу покупця. Тобто ми там собі нічого не просимо, ніякі там схеми там і так далі. Тобто ви з моєї сторони без зарплати? Ви з моєї сторони без зарплати залишаєте ще? Да. Да? Да, якщо зрозумілою мовою, то да. Все в користь клієнта. Я би сказав, якби вона 24 коштувала, було б прям отак, з усіма її моментами, просто отак. Що у неї з плюсів? Це пробіг, сталь кузова і все. Комплектація, самі бачите, ну така слабенька. 24,5? Ну 24,5 теж варіант, так. Да. Ну і зима, і зимові колеса. Віса, ви, напевно, п'яті за останні два тижні, хто за нею. Я думав, бо дзвонили мені на минулому тижні, яка сказала, що ми ті поїдемо за нею її дивитися на цьому тижні. То я насправді думав, що це ви. Mm-hmm. Бо за неї дзвонять. Mm-hmm. Ось тому і тоді будемо спілкуватися. Там, я там під вас підлаштуюся. Ось. І що? І все. Поки що вам дякуємо за час. Будь ласка. На зв'язку сьогодні я вас заберу. А тепер пропоную задати питання, от начебто, по бюджету ми пролазимо, по технічці плюс-мінус норм. Що вам не вистачило? Ну, особисто мені не вистачило. Я точно знаю, що за ці гроші може бути кращий автомобіль. Це може бути або краща комплектація, або свіжіший рік, або ще якісь там плюшки. Це була просто нормальна машина. Ну, типа, ну просто звичайна нормальна машина. Вона була трошки пустувата по комплектації, треба було так прикласти руку, трошки обслужити, але це, в принципі,
все звичні речі. Просто вона була звичайна. Ну, просто вона була звичайна, людина продавала машину так, як купила, щоб не втратити кошти. Взагалі, друзі, коли ви купуєте собі автомобіль, це не якесь збагачення. Тобто дуже багато людей розглядають як автомобіль, як спосіб збагачення. Це просто транспорт, це засіб для пересування. Тут трохи не про збагачення, тут не про збереження. Якщо збереження, це золото, брильянти, кошти. Оце про збереження коштів, про цінності. Можливо, недвіжка це теж трохи не туди, але я до того, що люди купують автомобіль за десятку, її в хвост і в гриву, міняють масло, да, окей, злив масло, залив, я обслужив машину. Так, а що я хочу, пройшло півтора роки, та там цятка, там царапка, там колесо пробив, там десь щось. Так, я купив за десятку, все, десятку ми її і продаємо. Це так умовно, щоб 10-500. Було. 10-500. 500 на торг, це так, щоб я нічого не втратив. Друзі, ви коли купуєте автомобіль, розумієте, що кожен день користування автомобілів, він вартує гроші, він вартує коштів, і купуючи автомобіль за дорого, недорого, розумієте, що якщо ви не перекуп, а звичайна людина, розумієте, що в автомобіль треба буде вкладувати коштів. І дуже багато людей роблять таким чином, що спочатку машину купують, там їздять до кінця їх, а продають за дорого, та наступний її зробить. Так, зробить. Але машина не повинна коштувати рівно стільки, за скільки ви її купували. Ну, до речі, ціна на нього була 25 тисяч. Сторгували ми всього лише $500, 24 500. І було дуже смішно, коли мені продавець, він же ж власник, він не займається автомобілями, запропонував мені маленьку зарплату за те, що я зробив свою роботу, як він сказав. Тут ще цікаво, що якщо це просто звичайний продавець, звичайний власник машини, вже думає, що треба щось запропонувати підборщику, при тому, що він ніби не в темі в цій, то цікаво, що відбувається насправді з людьми, які займаються перепродажем автомобілів, з перекупами. Там просто та вони із-за чого ненавидять підборщиків, тому що це приходить і $200 на карман, я твою машину раджу. Вони за цього у нас... Отак? Да, 200, там 300, там соточка, а полтинничі, як вони показують, не знаю. Але це така дуже скользка тема. І тому, коли кажуть, що підбор за 700 гривень – це бусинка, відео вже вийде це чи не? Коротше, десь зараз на етапі монтажу, не знаю, чи вийшло, чи вийде, десь отут от буде ссылка, можете подивитися, що таке автопідбор за 700 гривень. Щоб було зрозуміло, я тримався, щоб не дати йому в голову, що так, щоб аж від землі ноги відірвалися. Я просто перед тим, як ми знімали відео, я пообіцяв, що нікого бити ми не будемо. Це про дешевий підбір і, підбірщик зарабатує мало, і в нього сім'я, треба кормити, він радить мою машину, треба, подмазати, сука, корупцію роблять в нашій державі. Ладно, я можу розповідати це, розганяти до утра, що Антон? У Антона, до речі, саме в цей момент відбувається огляд теж XC60, 14-й рік, по ціннику 18-900. 14-18-900? Так. Да. Для порівняння було б якраз цікаво подивитися, що у нього. Давайте подивимося. Так, Volvo XC60, це ровно. Така різноцвітна вона, двері ніже. Видно, що сажа вже вирізана. Это 17-й год. Капот в пленке. Значит, тут видно, есть вмятины по капоту. Но на белом цвете не особо. Вот здесь одна вот есть. Еще тут одна есть. Бампер уже крашеный, ремонтированный, уже потресканный. Тут словушек повыскакивал. Капот целый. Лобовое оригинальное в 19-м году наменено. Тут крыло шпаклевано. Миллиметр шпаклевки, тут 900, 400, 400, 400. Крыло шпаклевано, ремонтировано. Значит, резина Вицутня. Тормоза передние еще есть. Краску пооббивала. Такой запах тут не очень приятный. Машинка не ухоженная, скажем так.
Так, 208 пробега. Ну тут, как всегда, у них есть проблемка. Грязная, капец. Там вон дырка в ковре. Это что-то отломано. Працює все, кроме картона. Ага. Сок везде, песок. Подлокотник такой тоже уже подвытертый изрядно. Но не дырявый, целенький. Кожа сухая уже такая. Видно, никогда никто ничем не натирал. Здесь это крашено и монтировано. Притерта арка была. Не знаю, у меня такого на моем автомобиле нет. Вытерла краску, вытерла грунт. И вот так вот ржавчина полезла вот этим уплотнителем. Ну, тут дверь просажена почему-то. Сейчас посмотрим она. Ее. А, так она крученная. Похоже, что ее крутили. Этот скрутили. Тот крутили. Уже начало коррозии. Ну, типа, это еще долго, конечно, она развиваться будет. Но начало уже положено. Здесь шпаклевка есть снизу. Здесь уже под пластиком тоже будет. И двери, они ниже сидят, чем положено. Тому оно и натирает. Тут видно. Еще тут тоже повытирала краску уже полностью. Ну, на пластике имеется в виду. Пластик сам вытертый. Не хватает здесь кусочка фонарика. Значит, сажа у нее уже вырезана, сажи нету. Экологии, вернее. Амортизаторы шумят. Скорее всего, уже придется менять. Арка тоже шпаклевана. Здесь 600-500. Его тоже крашено. Дверь тоже крашена. Шпаклевана. Это тоже крашено. Шпаклевано. Крыло переднее крученное. Блин, ну... Не годится такой автомобиль, конечно. Здесь жалюзи поломанные. Значит, стойка тоже крашена. Крылья крутились. Фара это 17-го года. Здесь крыло оригинал стоит. Вот уже крутили, двигали его. Так, она запустилась. Работает, оборотики что-то у нее не сильно ровненько. По тахометру ровно, а по работе самого двигателя. Будет. Она работает. Фара, похоже, вот это меняно. Значит, крылья снимали. Ну, крутились, фара это менялась. Тут краска пооблазила, там что-то ремонтировали. Так от, друзі, різниця в пробігу. 40 тисяч кілометрів. Машина одного та самого року, тільки одна коштує 25, а інша коштує там 17-900, коротше, можна сказати, понизу ринку. Так, це D4 мотор, можете сказати, що той самий, може, і той самий мотор, що і D5, тільки, коротше, шатун, ті самі 5 циліндрів, те саме железяка. Все класно, я згоден. Ну, до речі, тут треба ще сказати, що в цьому році є ще двохлітровий мотор, той, що чотирьохциліндровий. І це зовсім інакша железяка. І особисто мені чотирьохциліндрова железяка взагалі не подобається. Але тут приклад, що таке за 25 і що таке за 18, я думаю, що дуже наглядно. Машина одного та самого року, машина майже з тим самим пробігом. Що у вас? А для мого клієнта ця історія підбору не закінчується. Ми вирішуємо шукати далі більш цікавий варіант. Після цього ми повертаємось в Київ. Ми там подивилися ще якісь там промежуточні варіанти вскользь там. І повертаємось і знаходимо варіант на ретровілі. Це D5 двигун теж, 19900, здається, цінник, на великих красивих колесах. А D5 двигун – це тільки повний привід?
Так, точно. І вирішили поїхати подивитися її. Але я розумію, що за 19900 низ ринку. Ми щойно розмовляли про такий варіант, що нічого хорошого там не буде. Ну, але клієнт вірить, що йому пощастить, і тому ми вирішуємо все ж таки її подивитись. Так, от оцей от варіант з Автарія, не підготовлений максимально. Брудний, бачу вже фарбовані елементи. Так, 110. Да, отут уже пішло 190, 200. Ну, це мені сразу кинулось в очі оце крило. 180, 217. Тут шпаклівочка привіт. 1600, 1700. Шпакло тут присутнє на задньому крилі, це погано. Двері ці теж фарбовані, 220. Ці двері теж фарбовані. 180, 225. Крило це знову фарбоване. 197, 240. Тут шпаклівка, 400, 500, 600. Ці дверцята теж фарбовані. Блін, от вам і ціна. Подряпин є багато по машині від гілок. О, тут такі є подряпини сильні. Не знаю, є, нема сенсу її далі, в принципі, розглядати. Бо тут по фарбованому теж є отакі от подряпини. Ви бачите їх не помітити важко. Воно все прибирається, але у нас по факту шпакльовка раз, фарбоване крило фарбоване, те крило теж фарбоване зі шпаклівкою, двері теж фарбовані. Так, бампери теж фарбовані, я це бачу. А гума у нас тут зняли і викинули. Гуму під заміну. Гальма задня теж під заміну. Зовсім стерті. Колодок майже нема. Та сама історія під виброс. Кришки 16-го аж року. Це їм вже, блін, 8 років майже. На сьогоднішній день 7 років. Бампер у нас теж фарбований. Ну, салон такий півділа, але це все можна прибрати. Тут от пропал, я бачу. Ні, салон нам теж не підходить. Отут у нас аж стертий ковролін. Ні, да, машинка трошки неохайна. Дуже сильно неохайна, блін. Ляда, до речі, фарбувалась, бо ці літери всі переклеєні. Ці всі значки переклеювались. Зламана решотка оця. Ні, коротше, вона сильно... Сильно гірша, навіть за 22 тисячі, порівняння з дорожчою машиною. Така, з машиною то що? Та з машиною все очевидно. Вона, ну, не з ринку, вона вся шпакльована, мальована. Я вже не пам'ятаю, щось там було шпаклівки досить багато. Як казав Антон, шпакльована багато, фарбована погано. Да, шпакльовано много, покрашено плохо. Чи якось так. Покрашено плохо, шпакльовано много. Окей, три варіації, нехай буде. Да. Коротше, салону нема, прокурений, брудний, затертий, він ще й світлий до того ж колись був. Гуми нема, гума під заміну, гальма всі вкруг під заміну. Коротше, ну, туди вкладати, і вона все одно не стане вже хорошою. Будь-який автомобіль стане хорошим. Тут це лише ціна питання, часу, зусиль, інших ресурсів. Але з будь-якого автомобіля можна зробити куклу, навіть якщо вона пополам розрубана. Ну, так, да, погоджуюсь, але у нас задача не така. У нас задача знайти якусь золоту середину. Не замовника на коліна да. по цьому да. поставити посуми, а знайти нормальний класний автомобіль. Так, а далі, ну, в принципі, час піджимає. Клієнт до Нового року хотів закрити питання. Ми варіантів вміняємих нема. Він починає трошки насипати варіантів. Там були і Кадіак, Шкода чогось, і Audi Q5, і СПА-платформа вже наступна XC60. Після 18-го року. Да, після 18-го. І там вже голова обертом, коротше. І вдруг випадає варіант в Чернігові. Це такий він промежуточний трошки варіант по ціні. Бо ми дивились низ ринку, ми дивились
нормальний ринок, а ця машина коштувала 22. І ми приймаємо рішення її оглянути. Доїхали, добрались. Зараз я так поверхнево огляну, потім ми її зіб'ємо на самомийці на якійсь і подивимось, щоб не було дефектів ніяких. Капот у нас фарбований 150. Логічно, що шпаклі нема, але фарбований. До 200 б'ється. Крило оце теж фарбоване. Переклеювали оцей значок. 230. На кінці трошки є 500 мікрон. Коротше, по факту фарбоване, фарбоване. Це теж бачу фарбоване. 170. Ці дверцята теж фарбовані. Це теж фарбоване. 230. Оця вся бочина. Капот. І оце крило, отут от зі шпаклівкою, фарбовано. Шпаклівка тільки тут. Доїжджають оці колодки і міняємо разом з дисками. Колодки теж, я думаю, коли доїжджають, я би міняв їх разом з дисками. На зиму ще вистачить. Так, під капотка. Підфарбували і прикрутили. Крилишко не оригінальне, тут забули закрутити. Забули полку до телевізора прикрутити. Тут є такі незначні сліди, я думаю, що цю полочку трошки підстучали. З корпуса фільтра трошки є вон на падало масло і трошки є вон маслоотделитель. Теж трошки бачите запотівання. Тут оці всі полочки. Цей кронштейн, цей кронштейн. Ну тут все крутилося. Тут трошки було придавлено щось попередку. Мені вон видно, клапанка тече. Ця маленька турбіна в нормі, вона, в принципі, майже завжди в нормі. А з основною, з великою, є запотівання, вон теж видно. Ремішок навісного теж треба міняти разом з роликами. Да, отут трошки є запотівання по турбіні. Підламана оця от полочка тут. Підламаний оцей нижній кронштейн. Дивіться, от тут цілий, там заломаний. Цей башмак, що воно з розбірки, бачите, воно підписано цим коректором. Так що в Чернігові? В Чернігові був такий достатньо цікавий варіант, зараз поясню, чому цікавий. Я не можу сказати, що вона якась погана і що вона суперкласна. Да, у неї із плюсів. Нормальна комплектація непогана. У неї збережений більш-менш салон, вона на хорошій гумі, вона з запасом по гальмам, під капотом більш-менш порядок, є так само свої нюанси там з мембраною, до речі, двигун той самий, як ми і шукаємо. Ремінь ГРМу був замінений недавно, ну і така вона вся якась середня, але і цінник, в принципі, у нас теж середній. Були якісь елементи фарбовані по машині, був невеличкий, незначний якась притертість в передню частину. І, в принципі, все. Ну середній коротше, по очам я бачу, що впевненості такі, що 100% так. Ну, він середній, нормальний варіант. Типу, от так от я можу його описати. Він і непоганий, і не суперкласний. І, в принципі, і цінник середній. Тобто, що очікувати? Пробіг 220, пробіг оригінальний. Всі стандартні на цей пробіг моменти підпотівання теплообмінника, підпотівання турбін, та сама мембрана теж підпотівання і, в принципі, все. Ну, чому не було 100% «да» від мене? Тому що, знаєте, звикли все ж таки знаходити автомобілі там максимально ідеальні, тим більше ніби і бюджет дозволяє. І, в принципі, ринок достатньо насичений цими автомобілями. Тому і були такі сумніви, бо не ідеальний кузов, скажімо так, і є деякі тут нюанси. Тут насправді треба не так запитувати. Скільки воно? 22, так? Да? 22. Окей, за 20. Вже очі по-другому їде. Тому тут питання ціни, воно завжди важливе. Тобто 22, ну таке, типа, да, можливо, але а за 20 зразу... Вже навіть думка розгорнулася за 20, тому ось чому не 100% да. Гаразд, ладно, йдемо далі. Що було далі? Ну, тобто ми вирішуємо не відкидати цей варіант взагалі, ми його просто ставимо в стороні і їдемо дивитися в Києві, в Броварах. З'явився цікавий варіант, там нібито абсолютно ідеальний стан по кузову, по салону, по двигуну, по техніці, там дуже маленький пробіг, машина офіційна.
офіційно. Цінник який, що вона така злачна, солоденька? Цінник там просто 28 800. Це просто, ну, оверпрайс. Запікайте. Так, доброго дня. Наш апаратик. Скло з підігрівом. Оригінальне, до речі. Зазори, тут порядок, фонарі. По зазорам теж все чудово, все виставлено так, як треба. Диски ще в нормальному стані, ще з нормальним запасом. Ще один комплект колодок переживуть. В даному випадку колодок трошки більше половини залишилось. Так, сам диск колісний в нормальному стані, колпачки даже є. Фари чисті, без мусора всередині. Скло теж оригінальне. Тут у нас все по заводу, так, наче б не переклеювали. 110, 115, 120 воно б'ється. Поки що б'ється все по оригіналу. Тут все у нас зібрано, все нормально. По капоту питань у нас нема. Так, лобове скло у нас оригінальне. Так, по кромці тут теж питань нема. По кромці порядок, це скло теж все її оригінальне. Тут по дзеркалу теж все добре. По передку, по зазорам. Фари, бампери, бампер стоїть чітко. Так, тут все у нас тримається, тут теж все на своїх місцях. Ходові, парктроніки. Непогано. По кузову жалюзі вже тут є. Електронні закривають. Переходимо в салон. Так, тут всі шви нормально, непогано. Тут теж все нормально, непогано. Нічого так не ремонтувалось тут, нічого не шпаклювалось. Проєм сам не забитий. Кермо у нас в хорошому стані, не прикончене, не пофарбоване. Так, тут теж у нас все в порядку, тут все добре. Тут фіксуємо теж все хорошо. По пластику, по шкірі, по паскам. Так, моторчик, до речі, відкриває тихо, нічого не жужжить. Сам ковролін тут близько до ідеального стану. По пластику теж все в порядку, тут не пропили, не пропиляно нічого. Тут у нас нічого не крутилося, тут по пластику теж все добре. Так, тут теж все в заводі, тут теж все хорошо. Так, болти не кручені, наліпки заводські всі присутні. Нічого не порвано, ні поламано, все виглядає добре. Стелю не лазили, дверцята теж тут не крутилися, не крило, не двері, все це видно. Тут у нас все по заводу собрано, всі кліпси, всі пістончики, все на містах, всі защити, все по пластику, все на своєму місці. Труби чисто, труби не намивались, тетісовим блоки всі в нормі. Тут у нас порядок по амортам, аморти сухі, пружини, відвідники, все ціле, аморт ціле, аморти, кстати, ще оригінальні. Тут у нас все сухо, тут у нас теж все в порядку. Калдекс ще у нас не лазили, не розпаковувався, не розбирався. І це добре. Так, насос Халдекса теж виглядає нормально. Тут все, в принципі, сухо і гарно. По порогам теж питань нема. Все чітко по кузову. Цей Silent на своєму місці, все добре. Тут пильники полуосі в порядку, морти в порядку, стойки, втулки в порядку. Роздатися все сухо. Тут мотор сухий, задня кришка суха. Оцей ремішок виглядає взагалі вроді свіжим. І кришка грему теж там все сухо і добре. Цей теплообмінник в порядку. Тут, в принципі, все теж виглядає норм. Верх ринку, всі до нього по-різному відносяться. Я, наприклад, побачив абсолютно ідеальний автомобіль. Навіть не фарбовані бампери. З усіма колесами, з повним комплектом, в ідеальному абсолютно салоні, мінімально запісочений передок, скло і так далі, при тому, що пробіг там 160 від єдиного власника. І ще, до речі, вона майже максимальної комплектації. До максимальної комплектації там не вистачало лише пасажирське сидіння на електроприводі і, здається, все. Тобто у неї все. Дістроніки, панорами. Тріплікси всі по кругу. Тріплікси все, да, все є повністю. Підігріви руля, все повністю є.
Якось а тепер так. Давайте я накину гамна на пропілятор, і моя думка. Цю машину продає не власник, а продає перекупи. Вони її вицепили і, сука, своїми грязними ручонками прицепили прикур такий максимальний, що просто піпець. Ну давайте називати речі своїми. Блять, 29, куди? Ну за що? Ну, да, машина того варта, але це не музейний експонат. І ну ви додумайтесь, це машина йде для дружини, котра ще не вміє їздити. Вона, сука, ці бампера потрощить в перші декілька місяців, і потім цінності цього автомобіля не буде. Накукуй! Це, вибачте, це просто коли вибирають ідеальний автомобіль можна вибирати, але треба вибирати автомобіль ідеальний тоді, коли людина цілиться на ідеальний автомобіль. А коли це машина, вона більш така тренувачна, я впевнений, що дружина класно їздить. Але так чи інакше, не вона, так її. Я до того, що цінності в цьому автомобілі, вона падає процентів відсотків на 30 відразу, тільки от під крас якийсь є, все. Ніяких 29 більше вона ніколи не продасться. Хоча я розганяв, що в автомобіль треба вкидувати, але це просто тумач. Ви розумієте, що ця машина, після того, як у неї буде фарбований бампер, це відразу 25. От при тих самих умовах. Тому 29 – це... Коли різниця невелика, окей, я зачиняю очі, я про це кажу, але коли вона, сука, просто заоблачна, не треба цього робити. Тільки тому, що такі пропозиції є солоденькі і ставлять оверпрайс, там, можна було б, на мою точку зору, продавити і... Ладно, це мене вже трохи понесло, але я просто знаю, що це просто овер до хіріща. Ну, на жаль, реалії ринку і ціноутворення – це один із основних факторів на сьогоднішній день. Це стан, якість кузова і так далі. Ну, і треба ще сказати, що 27 500, в принципі, її віддавали. Що, навіть не за 26? Ні. Вони 20... мене возненавидять. Думаю, так. Да. Пацани, бравари, привіт! Ну, тим не менш, 27 500 я цей автомобіль рекомендував, бо він на той момент, в принципі, був найкращий. Ні, ну 29 і 27 500, да, це вже не так болісно, може зря на пацанов нагнав. Гаразд, чим далі, чим історія закінчилась? В общем, чим закінчилась історія? Ми думали, дуже довго все зважували, передумували, прораховували і прийшли до висновку, що автомобіль з Чернігова треба забирати. Поясню чому. Тому що старгуватися на ньому вийшло ще до 19800. Тобто 19800 обійшовся автомобіль. Я що казав, коли машина біля двадцятки буде, там буде зовсім інший кут зору. Стосовно автомобіля Volvo, я можу від себе сказати, що це машина така, вона дуже містична. Спочатку її хер знайдеш, класно, а потім Volvo ще хер продаш, тому що вона не має такої цінності, як, наприклад, Lexus, Toyota і все. Тому, якщо ви цілитесь на Volvo, ви розумієте, що ви цілитесь в комфорт, в безпеку, але ніяк не в економію коштів. Тобто, ця машина кошти вам не зекономить. Якщо ви захочете продати Volvo, це на ринку вторинного. Якщо ми не беремо V50, то все остальне – це не ліквід. Ну, ми просто подумали, що для тих задач, під які брався цей автомобіль, не треба переплачувати, це воно наскільки, на 8 тисяч дорожче. О, красавчики, я от, отак сердечко показується, да? Красавчик, от просто 8 тисяч на кукуй, ну от. Да, саме так, і тому цей варіант, на якому навчиться їздити дружина, потім автомобіль передається батькові, і батько вже на ній катається. А де п'ятий двигун? Я з такими двигунами. Це вже давня історія, бородата, стара. В 18-му році, якому пригнав Volvo XC90 з D5 мотором, увага, з пробігом 485 тисяч. Зараз 23-й рік, він досі на неї їздить, і вона нормально трох-трох-трох-трох-трох, все їде. Во, мотор просто бомбічний. Тому, якщо вам кажуть, що D5 двигун – це кончений двигун, нікому не вірте. Навіть його вбити, я не знаю. Без мастила, разве що поїхати.
А так убить цей мотор, ну я не знаю. Все лікується, да, там десь, якщо модернізація з віхрівими заслонками, ми розуміємо, що прийдеться з цим жити, там раз на 80-100 тисяч їх міняти. Ціна... Цілих 7 тисяч гривень замінити в зборі всі ці заслонки. Так, але ж воно, відкриваєш капот, оця тяжка, шмарклі течуть, таке враження, що цей мотор, він весь такий, блін, тече все, до нього противно капот це відчиняти, щоб залити. А взагалі-то нічого все, страшного. Все, тобто відкриваєш, дивишся на нього, піпець, страшно. А по факту, ну, 200, з роботою 300 доларів і питання закрите. Це з оригінальними заслонками. Там є різні двигуни, але по самій суті, п'ятициліндровий вольвовський двигун, от така штука. Краще може бути тільки V8. По ітогу, наскільки я зрозумів, оцей чорний був забратий не за 22 там з гаком, а за мінус 10%. 19 800. Да, купили цей автомобіль. Таким чином, ну, це виявилась наша золота середина. Оптимальний варіант за свої гроші, за свій стан, за свою комплектацію. От якось так. Не з ринка, 18 900 на початку відео було, а тут 19 800. Так що... Да, до речі, якщо їх порівняти, то це буде дуже сильно різні автомобілі. Хоча одна та сама будка, один те самий двигун, все те саме, але машини просто от так на чаші весів різні. Ну, а на цьому, напевно, у нас сьогодні все. З вами був Микола Тарануха, частина команди «Недавта», Ярослав, купа народу за камерами, так що ви не бачите. Дуже дякую, що ви дивилися це відео до кінця. До речі, напишіть коментарі про Volvo, що ви взагалі думаєте про цей автомобіль. Всім удачі на дорогах, всім пока-пока.